Живе спілкування та різноманітні заняття в групі у Житомирі 1 липня відкрили Body Club. Це такий клуб для людей поважного віку, які прагнуть не відставати від сучасних трендів. Саме для таких житомирян щоп'ятниці будуть влаштовувати тематичні вечори, майстер-класи, активні та малорухливі заняття та ще багато чого, аби молодитися душею. Бабусі, дідусі, клуб. Це люди поважного віку. Ну, насамперед, цей проект відрізняється від інших клубів і всяких майстер-класів для людей такого віку тим, що він сучасний. Програма создана молодими людьми, які працюють в управлінні культури. Найважливіше – це акцент на сучасні тенденції. Ми будемо фотографуватися, але перед тим ми будемо робити їм зачіску, макіяж, переодягатися, перевтілюватися в новому образі, який буде незвичний для них. Ми будемо робити надзвичайні майстер-класи, ми будемо займатися йогою, фітнесом, займатися читанням під відкритим небом. Но найважливіший акцент – це омолодити душу людини, для того, щоб вони відчули себе потрібними, для того, щоб вони відчули себе молодими. До клубу вже записалося близько 30 людей. Дідусі виявилися сором'язливими. А ось бабусі з радістю розповіли, що прийшли шукати нові знайомства та хобі, аби зняти стрес. Прийшла б цікаво просто, хоч якесь різноманіття, тому що самі розумієте, який настрій і яка атмосфера. Хочеться чимось таким зайнятися, щоб розслабитись трошки, зняти стрес. Як культурне мероприятие, яке розвиває нейронні зв'язки нові для інтелекту, скажімо, для повищення інтелекту. Хотілося б екскурсії, хотілося б більше знати про Житомир. Хотілося б, мені сподобалося в анонсі читання на свіжому повітрі, можливо, перегляд фільмів на свіжому повітрі. Образовательна програма. Сьогодні для відвідувачів клубу влаштували урочисте відкриття та художній майстер-клас. Наразі група сформована, проте ті, хто хочуть вступити до Body Club, можуть звернутися за детальною інформацією до управління культури.